Фільми учасники міжнародного фестивалю мистецтва кіно для дітей і підлітків демонструватимуть у Тернополі до 6 червня. Children Кінофест представляє як найновіші європейські стрічки, так і світову кінокласику. Лауреата гран-при шляхом голосування обирають глядачі. Фестиваль проходить у понад 10 містах України. Четвертокласниця Таня Босак – шанувальниця фестивалю Children Кінофест. Дівчинка у палаці кіно на вулиці Франка – часта гостя. Каже, сучасне кіно має на неї позитивний вплив. Таня полюбляє проживати на екрані історії разом із героями фільмів. Фільм «Операція Арктика», «Правда життя хлопчика Ніно», «Міні та Комахи», ще ходила на «Операція Арктика», «Лапа». І на анімації «Амбен». То ти велика шанувальниця Children Кінофест. Так. Які у тебе враження після переглянутого? Чи тобі сподобалось? Мені дуже подобаються фільми, які тут показують. Бо тут безплатно і ще тут дуже гарне озвучення і дуже великий телевізор. І він дуже гарно показує, і тут великий зал. Відомо, що кіно має великий вплив на глядача. На Children Кінофесті дитина не лише занурюється у світ кіно, а й бачить історії, засновані саме на цінностях, і має нагоду обміркувати і обговорити їх з однокласниками та батьками. Завтра буде мультсеріал «Моя країна – Україна». Це назва сама говорить, що виробництво – наше рідне вітчизняне виробництво. О 16-й годині початок, вхід вільний. В неділю «Фелікс» – це для більш старших дітей, від 12 років старших. Всі фільми дитячі. Музичний фільм «Фелікс» в неділю, о 16-й годині, теж безкоштовно. І в понеділок о 12-й годині «Альпійська казка» Хайді. Теж безкоштовно, так що можуть приходити і подивитися. Взагалі цей кінофестиваль Children Кінофест проходить під егідою Державного комітету з питань кіно і Євросоюзу. Сеанси безкоштовні. Після показів глядачі голосуватимуть за лауреата гран-при фестивалю. Фільм конкурсної програми.